Перш за все, хочу відзначити, що ті матеріали, які вам роздані, це попередні висновки Комітету виборців України. І ще раз наголошую, йдеться про день голосування і підрахунок голосів станом на цей час. Повний звіт Комітету виборців України за підсумками виборів, коли ми будемо давати оцінку і виборчому процесу, і дню голосування, і, власне, другому туру, ми оприлюднимо дещо пізніше. Перш за все, я хочу знову ж таки наголосити, що це є попередні висновки, і ми даємо свою оцінку в цілому, але на сьогодні залишається низка регіонів, де ми маємо таку, де ми поки що не готові давати свою оцінку. Зокрема, представники нашої організації відзначають дещо вищу явку у Чорнобаївському районі Черкаської області. І зараз ми ретельно перевіряємо ті факти порушень, які були зафіксованими. І також ми спостерігаємо масові факти невидачі спостерігачам копій протоколів у місті Одеса. Я хочу наголосити, що ця проблема характерна для багатьох регіонів. Дуже часто вона пов'язана із фактично технічними проблемами, тому що відсутність протоколів – це були масові факти в усіх регіонах. Часто вони були пов'язані із технічними, часто це були технічні процедурні порушення, коли просто не було копій протоколів. І, скажімо, в день виборців наша юридична служба рекомендувала дільничним виборчим комісіям самостійно виготовляти і відповідно до закону прошивати для того, щоб була можливість надавати спостерігачам. Але в Одесі спостерігається досить висока конкуренція між кандидатами, і поки що ми свою оцінку по цьому місту у наших висновках не даємо. Основні підсумки роботи спостерігачів Комітету виборців України у день виборів. В день виборів працювало 4300 спостерігачів Комітету виборців України, якими було зафіксовано понад 1500 фактів порушень законодавства. Це різноманітні факти, і пізніше мій колега дасть детальнішу оцінку і проаналізує, власне, які факти були більш впливовими, менш впливовими, наскільки ми можемо говорити про масштабні порушення. Серед найбільш сумних висновків виборчої кампанії є той, що через численні порушення із друком бюлетенів, через помилки у виборчих бюлетенях, через судові оскарження не було проведено вибори у трьох містах. Це Маріуполь і Красноармійськ, Донецька область та Сватове, Луганська область. Якщо в Красноармійську і Маріуполі вибори не відбулись через відсутність виборчих бюлетенів, то у Сватово-Лисичанську причиною стали зриву грубі помилки у виборчих бюлетенях. Впродовж вчорашнього дня голосування ми бачили багато оцінок, власне, виборчому процесу в місті Маріуполь. Ми бачили спроби пошуку винних. Це і недосконалий закон, і неробота Центральної виборчої комісії, і суб'єкти виборчого процесу. Ми не будемо вдаватись, власне, у пошуку винних, тому що є вина із багатьох, і, власне, така міна уповільненої дії під вибори в Маріуполь, вона була закладена іще в ході виборчої кампанії. Це не реєстрація кандидатів, це значні проблеми із друком бюлетенів, і проблеми на виборах 25 жовтня в місті Маріуполь, вони були прогнозовані. Тому, на думку Комітету виборців України, в Верховній Раді зараз не варто робити поспішних гарячих ліній, в Верховній Раді не варто робити поспішних гарячих висновків і не організовувати виборчий процес у Маріуполі 15 листопада одночасно із другим туром виборів, тому що це може закласти чергові проблеми і вчергове призвести до зриву виборчого процесу. В Маріуполі є не лише технічні проблеми, в Маріуполі є також значна недовіра з боку громади до виборчого процесу. Тому, на нашу думку, необхідно, відповідно до чинного законодавства, провести повторні вибори в Маріуполі, 10-денний період часу для оголошення виборів, 60-денний час, відведений на виборчий процес, і орієнтовно на початку 2016 року провести вибори в місті Маріуполі. Який позитив від цього ми отримаємо? Це може бути виборчий процес, до якого буде прикута увага громадськості, увага суб'єктів виборчого процесу. І шанси того, що вибори відбудуться більш чесно, більш законно і більш демократично, є на сьогодні значно вищими.
Крім цього, Комітет виборців України наполягає, що виборчий процес у місті Маріуполі обов'язково має супроводжуватись розслідуванням низки фактів порушень виборчого законодавства. Тобто лише притягнення до відповідальності тих осіб і тих суб'єктів виборчого процесу, які були причетні до виборчих злочинів, дозволить провести більш чесні і більш демократичні вибори у Маріуполі. Одна з головних проблем на цих виборах, власне, проблемою номер один, це стала проблема із друком виборчих бюлетенів. Ми отримали фактично в усіх регіонах України без винятку проблеми, пов'язані із помилками, проблеми, пов'язані із невідповідністю кількості бюлетенів, кількості виборців. Ми отримали низку проблем, пов'язаних із затримкою, із доставкою бюлетенів. І вперше на українських виборах ми побачили на виборчих дільницях таблички про те, що виборча комісія зробила перерву у своїй роботі. І табличка про те, що виборча комісія не працює з такою-то годину, це стало досить поширеним явищем, що було пов'язано із технічними проблемами із доставкою виборчих бюлетенів. Які головні проблеми цього? Перш за все, я хочу сказати, що ми мали в порівнянні із минулорічними виборами досить складну виборчу кампанію. На виборах різного рівня балотувалося близько 350 тисяч кандидатів різного рівня. Друга проблема – це те, що політичні партії, суб'єкти виборчого процесу неналежним чином поставились до формування виборчих комісій. І приклади до того, коли члени ДВК і ТВК – це були люди без досвіду роботи в комісіях, люди, які часто не знали основ виборчого законодавства, плюс заміни у складі виборчих комісій, вони призвели до низки проблем організаційного і технічного характеру. Головні причини – це некомпетентні члени виборчих комісій, упередженість у роботі окремих комісій або членів виборчих комісій, і також це судові рішення щодо реєстрації кандидатів та скорочення терміну виборчої кампанії. Тобто формально в нас реєстрація кандидатів завершилась 2 жовтня, але ми мали низку прикладів, коли відповідно до рішень судів реєстрували 6-8 жовтня і реєстрували, як у Харківській області, фактично за тиждень до виборчої кампанії. Ми не виключаємо, що проблема із бюлетенями може стати однією із головних проблем і може стати однією із технологій під час другого туру виборів. Тому Комітет виборців України пропонує на другий тур виборів в усіх без винятку округах, в усіх без винятку виборчих округах провести, забезпечити централізований друк виборчих бюлетенів. Надзвичайно важливо, щоб недовіри до бюлетенів і жодних сумнівів в тому, що бюлетені використовуються як виборча технологія, надзвичайно важливо, щоб цього не було в очах громадськості і суб'єктів виборчого процесу. Тому, на нашу думку, централізований друк бюлетенів із передбаченими системами захисту, він дозволить більш якісно провести вибори у другому турі та забезпечити чесний і законний виборчий процес. Крім цього, на цих виборах ми побачили низку порушень процедурного характеру, технічного характеру, низкою порушень, пов'язаних із веденням агітаційної кампанії, яка в тому числі була спричинена коротким часом виборів. Як ми вже зазначали, досить часто у кандидатів залишалося лише кілька тижнів часу для того, щоб провести повноцінні вибори. Це і відкрити виборчі фонди, це і забезпечити оплати для друку агітаційних матеріалів, для їх розміщення і так далі. Це стало однією з причин того, що ми побачили низку порушень, в ході виборів друк, поширення матеріалів без вихідних даних, незаконна агітація стали достатньо масовим явищем. Тому, на нашу думку, при проведенні повноцінної виборчої реформи необхідно розширити час виборчої кампанії, і це дасть можливість позбавитись від низки технічних проблем. Низка проблем пов'язана із агітацією в день виборів та в день тиші. Комітет виборців України фіксував
низку порушень чинного законодавства у день тиші 24 жовтня. Як правило, це була прихована реклама від багатьох суб'єктів виборчого процесу. Вона мала місце і в день виборів, але ми можемо відзначати кілька регіонів, де збільшилась кількість незаконної агітації. Це насамперед місто Київ, Київська область та Чернівецька область, де масово поширювались агітаційні матеріали. Насамперед, це була бордова реклама для окремих суб'єктів виборчого процесу. Порушення, виявлені в ході виборів, дають нам підстави говорити про те, що є і значна проблема – це недосконалого виборчого законодавства. Виборчий закон, який був поспіхом написаний і прийнятий трохи більше, аніж за місяць виборчої кампанії, не регулював багатьох моментів, давав можливість двояко їх тлумачити, окремі норми виборчого законодавства. Тому, на думку Комітету виборців України, відразу після завершення виборчої кампанії парламенту варто приступити до проведення повноцінної виборчої реформи, яка буде передбачати більш якісну модель відкритих виборчих списків, яка буде передбачати заборону політичної реклами, що дозволить зробити виборчу кампанію вдвічі дешевшою і, відповідно, більш доступною для небагатих і нових політичних партій, яка усунуть низку проблем технічного процедурного характеру. Це надзвичайно важливо, тому що наступного року ми побачимо нові вибори в об'єднаних територіальних громадах, і надзвичайно важливо, щоб ці вибори відбувалися за новим, більш якісним виборчим законодавством. Також в день виборів нашою організацією було проведено два екзит-поли. Це вибори у місті Харкові і вибори у місті Києві. Ми вже вчора попередньо ознайомлювали із їх результатами. І вони показали кілька надзвичайно важливих тенденцій, з якими ми хочемо з вами поділитись. Це, власне, певні позитивні здобутки виборчого процесу. Ми побачили, що український виборець змінився, але, на превеликий жаль, не змінились політичні партії. Результати екзит-полу, окрім фіксування переможців і певної фіксації результатів, показали також низький результат для тих політичних сил, які вели виборчу кампанію виключно у форматі епатажу або виключно у форматі прямої політичної реклами. Ті політичні сили, які робили акцент виключно на рекламу, тобто рекламували політика або політичну силу у форматі комерційної реклами, вони отримали досить низький результат. Тобто, незважаючи на те, що на місцевих виборах ми побачили рекордну кількість бордів, рекордну кількість агітаційних матеріалів, у нас є підстави говорити, що ці механізми стають все менш і менш ефективними. Натомість ті політичні сили, які роблять акцент у своїй роботі на більш змістовні гасла і роблять акцент на виборчих програмах, вони показують значно кращі результати. І другий висновок – це те, що вибори вчергове підтвердили руйнації міфу про особливість Південного Сходу, на якому наголошують окремі політичні сили. Ми побачили досить високий результат партії «Самопоміч» у місті Харкові, високий результат партії «Солідарність» у місті Одеса, високий результат партії «Укроп» у місті Дніпропетровськ. Ці результати фактично не відрізняються від середніх результатів по Україні, і це дає нам можливість на досить оптимістичні і важливі висновки. Якщо говорити про загальну оцінку виборчої кампанії, як я вже зазначав, ми поки що досить стримані в оцінці по Черкаській області, по місту Одеса і місту Свалява Закарпатської області, де є незначний розрив між кандидатами і суттєві порушення виборчого законодавства. Загалом у нас є всі підстави говорити, що незважаючи на низку технічних процедурних порушень, незважаючи на окремі поодинокі суттєві порушення чинного законодавства, загалом місцеві вибори, якщо говорити про день виборів і ніч підрахунку голосів, ми маємо підстави говорити про те, що вибори відбулися чесно і відповідають високим демократичним стандартам. Також я хочу відзначити про те, що
За результатами спостереження, Комітет виборців України має підстави говорити про потенційні гарячі точки на другий тур виборів 15 листопада. Ми відзначаємо три потенційні гарячі точки. Це насамперед місто Дніпропетровськ. Варто сказати, що виборча кампанія в Дніпропетровську супроводжувалась низкою скандалів, конфліктів і численними порушеннями виборчого законодавства. День виборів відбувся відносно спокійно. Ми можемо говорити лише про окремі порушення виборчого законодавства. У нас немає підстав говорити про певні тенденції. Але це місто, де спостерігається надвисока конкуренція між основними кандидатами. І тому ми очікуємо, що в другому турі може бути використаний весь спектр виборчих технологій і весь спектр незаконних технологій. Друга гаряча точка – це місто Ужгород. Підставою для такої оцінки є те, що в місті Ужгород фактично потенційні переможці помінялись місцями. Тобто, якщо взяти оцінки експертні, якщо взяти результати соціологічних досліджень, і якщо подивитись на якість ведення виборчої кампанії, то ми можемо говорити про те, що йде повне неспівпадіння прогнозів із результатами виборів. Крім того, на гарячу телефонну лінію Комітету виборців України надходила низка інформації, яка зараз перевіряється, але яку буде майже неможливо довести у процедурній частині стосовно підкупу виборців у переддень та день виборів. І, власне, в місті Ужгород традиційно спостерігається висока конкуренція між кандидатами, певна епатажність кампанії і спостерігається також під час багатьох виборів низка порушень виборчого законодавства. І в нас є підстави говорити про Ужгород як другу можливу гарячу точку на виборах 15 листопада. Третє – це місто Одеса. Знову ж таки, в ході кампанії ми фіксували низку фактів порушень законодавства. Я вже вказував, одна із причин, чому ми в цей час не даємо оцінку виборам в місті Одеса, те, що зараз спостерігаються масові факти невидачі копій протоколів для спостерігачів Комітету виборців України. Це, якщо брати великі міста, три міста, де можуть бути значні проблеми, і саме тому наша організація звертається до Центральної виборчої комісії, до Верховної Ради з тим, щоб розробити механізм рішень для централізованого друку бюлетенів із системою захисту. Дякую, прошу Святослава. Доброго дня. Комітет виборців України протягом дня голосування і підрахунку голосів ось до даного моменту, скажімо так, спостерігачами Комітету виборців України було зареєстровано близько 1500 порушень виборчого законодавства. Близько 70% цих порушень – це є порушення так звано технічні або процедурні. Які це порушення? Насправді це порушення, які не сильно впливають саме на встановлення результатів виборів, на якісь, скажімо так, створюють якісь викривлення результатів виборів. Це, наприклад, не відкриття вчасно виборчих дільниць. Окремі виборчі дільниці відкривалися навіть 3-4 години, починали свою роботу тільки після 8-ї години. Міг навіть бути рекорд в Червоноармійську, однак не трапилося. Там навіть пропонували відкрити виборчу дільницю, як ви знаєте, там на останню годину дня голосування. Інші проблеми – це також відсутність кабінок для голосування. При тому це фіксувалися навіть такі, скажімо так, групові порушення, коли, наприклад, у Сумській області нашими спостерігачами зафіксовано було відсутність 17 кабінок. У Вінниці на 11 виборчих дільницях також було зафіксовано відсутність виборчих кабінок. І таким чином виборці мусили голосувати на підвіконнях, на столах, і не забезпечувалася саме таємниця голосування, що насправді є дуже доволі важливим принципом виборчого процесу. Також була серйозна відсутність, фіксувалася бланків протоколів. Дуже часто на час голосування, на початок голосування, у багатьох комісій навіть не було бланків протоколів про підрахунок голосів. В підсумку потім ці бланки появлялися, але воно зразу за собою тягнуло інше порушення. Появлялося їх небагато і не було що видати спостерігачам копію протоколу про підрахунок голосів. В Одеській області дуже поширене було порушення, коли офіційним спостерігачам, в тому числі спостерігачам Комітету виборців України, відмовляли у видачі копії протоколу про підрахунок голосів.
Також було зафіксовано, коли виборчі комісії починали заповнювати протоколи до початку підрахунку голосів. Це робилося для того, щоб зменшити час, витрачений уже після того, як всі виборці проголосують. Для того, щоб швидше все зробити, вони починали заповнювати протоколи, а саме вписувати назви політичних партій уже до закінчення голосування. Крім цих правопорушень, були зафіксовані, звісно ж, більш серйозні правопорушення, і це насамперед тут, звісно ж, варто виділити повторно, Олексій вже про це згадував, проблеми з виборчими бюлетенями. Насправді, чому це серйозно? Тому що це породжує іншу проблему. Проблеми з бюлетенями, а саме там помилки в бюлетенях, відсутність бюлетенів або, скажімо так, надмірна кількість бюлетенів, пропажа бюлетенів – це все, насправді, дуже серйозні порушення. Тому що на підставі виборчих бюлетенів і на підставі протоколів встановлюються результати виборів. Якщо у нас є проблеми з бюлетенями і з протоколами, то, в принципі, це створює підстави для суб'єктів виборчого процесу оскаржувати результати виборів. І Комітет виборців України прогнозує, що у низці міст і в ще більшій кількості, звісно ж, сіл та селищ, цілком можливо, що результати виборів будуть оскаржені до суду, і вже суд буде допомагати встановлювати, хто ж саме переміг на тих чи інших виборах. Це є таким суттєвим фактором, який може трапитися найближчими днями. Крім цього, що ще варто відмітити? Насамперед, доволі серйозною є проблемою, на яку доволі часто жалілися виборці, є те, що був вакуум фактично інформаційного забезпечення виборців. Виборцям, щоб зробити вибір, їм потрібна інформація. Такої інформації не було, тому що інформаційні плакати, які були раніше колись на виборах, вони на цих виборах були не передбачені. Мало того, це створювало інколи проблеми, коли самі партії окремі друкували такі плакати, вішали, інші партії цього не робили, це була як агітація фактично, і довелося такі плакати партіям знімати. Для того, щоб вибори відбулися належним чином, бажано, щоб виборці знали, за кого вони голосують, а не просто бачили прізвище особи у виборчому бюлетені. Не у всіх є доступ, наприклад, до сайту Центральної виборчої комісії, де була хоча б мінімальна кількість про інформації про кандидатів, і то тільки на рівні вище села, селища, тобто райони, міста, області та райони у містах. Крім того, Комітет виборців України відмічає доволі злагоджену роботу працівників органів внутрішніх справ саме в день голосування та ніч підрахунку голосів. Комітет виборців України висловлював там свої певні претензії, наприклад, працівникам органів внутрішніх справ за те, що відбувалося до дня голосування, однак вчора вони відпрацювали доволі добре, і, в принципі, ми цим дуже задоволені, тому що частково ми доклали до цього зусиль, оскільки Комітет виборців України проводив тренінги для працівників органів внутрішніх справ, які перебували на виборчих дільницях вчора і перебувають іноді на деяких виборчих дільницях, де проводиться досі підрахунок голосів ще досі. Нами було навчено близько 15 тисяч правоохоронців. І ще один нюанс, на який я хотів зосередити увагу. Дуже багато експертів перед виборами прогнозували, що завдяки новій виборчій системі у нас буде доволі велика кількість недійсних бюлетенів. Називали цифру від 5 навіть до 10% виборчих таких бюлетенів. Як показав процес підрахунку голосів, як повідомляли нам наші спостерігачі, насправді нічого подібного не сталося. Кількість недійсних бюлетенів, вона майже не відрізняється від тієї кількості, яка була при попередній виборчій системі, і вона не перевищує в середньому 5%, а на багатьох дільницях 3-4% на одну виборчу дільницю, тобто саме великої кількості недійсних виборчих бюлетенів, які давали підстави говорити там про певну нелегітимність, так, меншу легітимність виборів. Підстав таких говорити у нас на сьогодні немає. Дякую. Прошу запитання. А у мене таке уточнююче питання. Ви кажете, що нестача бюлетенів. Якого відсотку бюлетенів не вистачало? Це якось було рівномірно по всій Україні чи якісь місця більше, ну, окрім Маріуполя? Насправді, нестача бюлетенів, вона була присутня у двох містах дуже сильно, скажімо так, відчувалася ця нестача бюлетенів, яку відчули усі виборці. Ми знаємо, які це міста, це Маріуполь і Красноармійськ.
Крім того, на окремих дільницях, про які ми в тому числі повідомляли, була нестача бюлетенів 100, 200, 300 бюлетенів на виборчу дільницю при кількості виборців, наприклад, 1500 виборців. Частково, мабуть, це було пов'язано з тим, що виборчі комісії вирішили зекономити на виборчих бюлетенях. І дуже часто нашим спостерігачам голови комісії відповідали, мовляв, і так не прийдуть всі проголосувати, відповідно, бюлетенів не потрібно. Трошки інша була проблема на рівні сіл-селищ. Там траплялися випадки, про які також Комітет виборців України повідомляв у день голосування, коли шляхом маніпуляції з реєстрацією місця проживання окремі кандидати зареєстровували у себе вдома або у сусідів додатково 4-5 виборців. Зауважте, що у селах, селищах там на окрузі виборців 60-70. І 5 виборців 7 – це доволі суттєва, скажімо так, кількість. І відповідно на момент замовлення бюлетенів цих виборців ще не було. Коли бюлетні вже замовили були, ці виборці появилися. І відповідно також було доволі значна кількість скарг на те, а що робити. В селах можливість додрукувати бюлетнів обмежена, тому що друкуються бюлетні в районному центрі. І відповідно виникали питання, що робити. Якось це вже владналося по ходу виборів, однак такі проблеми були. Телеканал «Соціальна країна», Сергій Зланко. Деякі політики ще напередодні цих виборів заявили, що це найбрудніше за всю історію, що використано адмінресурс в оповній програмі. Що ви можете сказати вже як спостерігачі, коли все пройшло? Політики традиційно роблять дві заяви. Перша заява про те, що вибори найбрудніші в українській історії. Ми це чули і в 2014 році, і кожна виборча кампанія супроводжується подібними заявами. Друге, про те, що вибори були сфальсифіковані. Це також типова заява, яка має місце по завершенню будь-якої виборчої кампанії. Я хочу нагадати, що за підсумками парламентських виборів 2014 року ми бачили заяву партії «Свобода», яка заявила про те, що результати екзит-полу не співпадають із копіями протоколів із мокрими печатками, які має ця політична сила. Політична сила не пред'явила протоколи із мокрими печатками. Ми пам'ятаємо заяву про фальсифікації на президентських виборах, про те, що не співпадають. Пам'ятаємо заяви Народної партії «Литвина» про те, що вибори були сфальсифіковані. Ми це розцінюємо просто як елемент політичної гри, елемент виборчої гри. Якщо оцінювати виборчий процес, ми не маємо жодних підстав говорити про централізоване використання адміністративного ресурсу. Вертикаль адмінресурсу на сьогодні не діє. Тобто ні правоохоронні органи, ні держслужбовці, ні податківці, ні МНСники, ні спецслужби не задіяні у виборчій кампанії. Це великий плюс, це велике досягнення і це дає підстави говорити про демократичний характер і чесність і відкритість виборів. Але факти використання адмінресурсу на місцевому рівні, вони мали місце. Це місто Харків, місто Одеса, низка інших міст, де вертикаль адмінресурсу місцева працювала. Зокрема, місто Харків – це повна робота вертикалі адмінресурсу на підтримку політичної партії «Відродження», яка отримала монополію на незаконне розміщення виборчої реклами у громадському транспорті. Якщо я коректно сказав про монополію на незаконне розміщення. Явку у Києві, Київській області, чи в Києві вона була дійсно низькою, чи це нормально? І про підкуп теж указувалось, що столиця – це лідер по підкупам була саме, і міліція порушила 7 кримінальних справ. Ваша оцінка? По-перше, по кількості кримінальних справ, за кілька днів до виборів Комітет виборців України заявляв надзвичайно критично про роботу Міністерства внутрішніх справ. Тобто головна претензія до правоохоронців в період виборчої кампанії була в тому, що ми не побачили показових кримінальних справ притягнення до відповідальності за непрямий підкуп виборців. Ця технологія була масовою. І, власне, показові справи вони могли б зупинити масштаби правопорушень. В місті Києві ми відзначали, що правоохоронні органи працювали більш якісно. Я оцінюю це просто із тим, що київські правоохоронці працювали просто більш якісно також і в день виборів. Тобто не більшими масштабами порушень, а просто більш якісною роботою правоохоронців. От, зокрема, ми вперше на цих виборах побачили, коли фактично не працював механізм так званих каруселей.
От пригадуємо останні виборчі кампанії. Це було типове порушення, коли член комісії і спостерігач, який спостерігач виборчий турист, мали однакові розпізнавальні знаки і відбувалось фальшиве голосування. На цих виборах ми побачили лише кілька фактів. Один з фактів – це в місті Києві. Оболонський район зареєстровано спостерігачем Комітету виборців України. Через дуже короткий період часу приїхали правоохоронці, і фальсифікація була зупинена і порушена відповідна кримінальна справа. Ми пов'язуємо із більш якісною роботою правоохоронців саме у місті Києві. Щодо низької явки, коли однією з головних технологій в ході виборів є технологія непрямого підкупу, відповідно всі суб'єкти виборчого процесу грають переважно на заниження явки. Чим менша явка, тим вищий відсоток можливостей маніпуляцій, можливість підкупу інших технологій. І тому, я думаю, якби подібна технологія не використовувалась, ми побачили не лише в Києві, а в усіх регіонах значно вищий рівень довіри до виборчого процесу. Я б не говорив про дуже низьку явку в Києві. На місцевих виборах вона залишається традиційно низькою. І, відповідно, президентські і парламентські вибори, де більше очікувань на змін, явка залишається вищою. Причина, одна з причин низької явки у низці міст – це фактично брак якісних кандидатів і брак цікавих і якісних виборчих кампаній. Прошу, чи будуть питання ще? Юлія Артамощенко, АСН, я хотіла запитати у вас оцінку дії Центральної виборчої комісії. Вже і Жебрівський заявляв, і багато хто заявляв, що різні оцінки. Я би хотіла почути вашу. Як працює ЦВК цього разу? Дякую. Ми вже зазначали, що виборча кампанія, особливо останній тиждень, вона проводилась у форматі пошуку винних за ті порушення законодавства, які мали місце. І низка суб'єктів виборчого процесу вказували саме на провину Центральної виборчої комісії. У нас на сьогодні жодних підстав звинувачувати ЦВК в тому, що не був організований виборчий процес, немає. Тому що ті міста, де не відбулись вибори, кілька разів замінювались члени виборчих комісій. Тобто оновлювався склад виборчих комісій. Центральна виборча комісія приймає рішення, яким зобов'язує зробити ті чи інші дії. Територіальна виборча комісія не виконує розпорядження. Суд приймає рішення, територіальна комісія не виконує розпорядження. Тому особливих зауважень до роботи Центральної виборчої комісії у нас немає. Однак, на наше переконання, якщо говорити категоріями «якби», то на наше переконання в місті Маріуполь варто було надрукувати бюлетені у сусідньому регіоні, для того, щоб не було жодних сумнівів щодо якості виборчої документації, щодо якості самих бюлетенів і кількості бюлетенів. Але, знову ж таки, це рішення приймає територіальна виборча комісія. Тому очевидно, що потрібно шукати проблему значно глибше, а проблема, яка глибше, це проблема політичних партій. Тобто, коли людина хворіє на грип, це не означає, що вона вийшла на мороз, це означає, що в неї слабкий імунітет. Виборчі комісії формують політичні партії, туди входять представники політичних партій. Очевидно, це одна із головних проблем. Дякую. Прошу, якщо питань більше немає, дякуємо.